Посвята у студенти, першокурсників Полтавського інституту економіки і права Університету України відбулася у Свято-Миколаївській церкві. Приміщення вишу розташоване поряд за адресою проспект Першотравневий, 19/2. Цього року дружна студентська родина поповнилася майже на 300 осіб. Директор виш Надія М'якушко, вітаючи юнаків та дівчат, запевнила, що вони зробили правильний вибір. Ми коли випускали в цьому році своїх випускників, 5-й, 4-й курс бакалаврів, магістрів. Якщо ви бачили там біля інституту, вони написали нам прямо на асфальті, бажаємо успіху, ми не знаємо, хто це написав. Але всі, хто йшли, вони з-поміж іншому згадували слова, що, мовляв, Надія Сьогодні, ви говорили про те, що освіта – це професійна освіта, це добре, але це не головне. Головне – освіченість і моральність. Так от ми вам говоримо про те, що ми виходимо з цього інституту більш освіченими і 100% більш моральними. Майбутні перекладачі, соціальні працівники та юристи з різних куточків України прибули уже тепер свою альма-матер, щоб здобути освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, спеціаліста чи магістра. Серед наших випускників є працівники соціальних установ, соціальних служб, установ соціального захисту та соціального забезпечення, а також наші випускники працюють у навчальних закладах. Ми здійснюємо навчання і студентів з особливими потребами. Для цього передбачений соціальний супровід у навчальному процесі. В навчальному закладі працює програма 45+. Це навчання за державний кошт осіб, які мають вік 45 і більше. У складі Полтавського інституту економіки і права працюють юридичний, економічний, соціально-гуманітарний факультети. Напрями підготовки переважно ексклюзивні – правознавство, здоров'я людини, соціальна робота, фінанси та кредит, переклад. Студенти мають змогу вивчити 4 іноземних мови, 3 з яких основні – це англійська, німецька та польська, і 4-та на вибір – французька чи іспанська. Також при інституті діє лінгвістичний центр, в якому мають змогу навчатися слухачі за різним рівнем володіння іноземною мовою і опанувати тут, знову ж таки, 4 іноземних мови – англійська, німецька, іспанська та італійська. Полтавський інститут економіки і права посідає почесне місце у рейтингу вищих навчальних закладів України різних форм власності. Виш має 4-й найвищий рівень акредитації. Професорсько-викладацький склад досить потужний. Спеціалістів в галузі права готують з самого початку створення нашого закладу. І минулому році ми успішно пройшли акредитацію за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. В даному випадку готуємо документи на ліцензування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістрів, то це вже свідчить про те, що, скажімо так, у нас потужний якісний викладацький склад. У Полтавському інституті економіки і права працює команда справжніх професіоналів, які націлені на результат. Дати своїм вихованцям максимальний обсяг сучасних знань, зробити випускників конкурентоздатними на ринку праці. Я на правознавстві, на 4-му курсі, не хочеться зовсім звідси йти. І я жодного разу не пожаліла, що я тут. Хотілося б бути прокурором кримінальної справи, тому що обожнюю кримінальне право, криміналістику. Ну, якось так. А взагалі, можливо, в суд, можливо, юрисконсультом. Я була на дні відкритих дверей і почула про цей навчальний заклад. Він мене зацікавив своїм викладацьким складом. Я впевнена в тому, що з таким викладацьким складом я зможу стати гідним фахівцем.